Ольга із донькою приїхали до Одеси із Києва. Вони щороку у червні відпочивають саме на пляжі «Золотий берег». Втім, цього року через прохолодну погоду досі не наважилися скупатися у морі. Это нас отличился. Ну, во-первых, радостно, конечно, что нет карантина уже, но, к сожалению, он очень холодный. Мы не ожидали, что будет дождливо, море холодное и, конечно, не очень чисто из-за того, что дожди. На скоріше потепління очікує і Олег із родиною. Вони приїхали до Одеси із Рівного. Нині відпочивають у санаторії під наглядом фахівців, котрі і рекомендували поки утриматися від купання. Як скажуть врачі, так і будемо робити. Ми відпочиваємо в санаторії, у нас є рекомендації. Після проливних дощів, що накрили Одесу в останні дні, до моря разом із стічними водами потрапило чимало небезпечних речовин. А тому, аби не допустити погіршення епідеміологічної ситуації в літній період, Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області рекомендувало тимчасово утриматися від купання, поки стан морської води не буде відповідати санітарним нормам. Йде поверхнесне таке от загрізнення води, але в течение 3 днів обычно происходит самоочищение, море успокаивается, и вода должна быть опять чистой. Лікар наголошує, що купаючись у заборонених місцях, людина з легкістю може підчепити різні інфекції – кишкові, ротавірусні, ентеровірусні, інфекційні, запальні захворювання. Крім того, не варто пірнати та ковтати воду під час купання у водоймах. У науковому центрі екології моря запевняють, критичної небезпеки нема, втім, варто дослухатися до порад фахівців. Відпочиваючі можуть їхати в Одесу, відпочивати. Єдине попередження, що після великих дощів кілька днів не купатися, тому що, на жаль, весь цей бруд, який є на вулицях Одеси, він так чи інакше потрапляє у море. Тому поки що, поки це не перемішується з іншими водами морськими, не підійдуть більш чисті води, ліпше поостережся. Тим часом в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів прогнозують, що до кінця тижня в Одесі очікуються дощі подекуди із грозами. А вже на початку наступного тижня на зміну дощам прийдуть теплі і сонячні дні.